Уже третє велике свято у Кам'янському за останні три місяці. У жовтні Ляпіс Трубецької, у грудні Воплі Відоплясова, а 28 січня запросили «Время і стекло». Розпочалося шоу яскравим виступом барабанщиків «Ритм Мен». Группа «Время и стекло» будет фейерверк, которого в нашем городе еще никогда не было. Поэтому очень много людей присутствует, там до 10 тысяч человек приехали. Люди прийшли не тільки з нашого міста, але й з інших городів нашої області. Просто зі сцени розіграли декілька білетів на нову ковзанку Кам'янського. Її відкрили на головній площі близько місяця тому святковим концертом гурту «Воплі Відоплясова». Свято ж «Водолія» охопило ще й користувачів соціальних мереж. Ведучий оголосив конкурс найкращого селфі. У ньому переміг юнак, що виклав на Фейсбук цілих 15 фото. Нагородою хлопчині став новий смартфон від організаторів. Однак найбільш очікуваний подарунок для Кам'янського – виступ гурту «Время и стекло». Мы практически никогда город не видим. По публике смотрим. Да, только обычно. Публика. Всегда это публика, и она всегда разная. Обычно в городах, которые меньше, веселая, зажигательная, благодарная публика. Даже запоминаем людей иногда, которые в зале стоят, персонажей каких-то интересных, которые кто-то очень там классно, смешно танцует. Да. Кто-то прям там разрывает на себе там рубашки, а кто-то просто стоит вот так смотрит. Ну, понятно. Да, и мы вот прям, мы потом обсуждаем обычно после концертов людей. На... Переживаем за них. В останнє «Время і стекло» співали у Кам'янському майже 4 роки тому. А цього разу приїхали сюди просто з-за кордону. Мали 4 перельоти. Проїхали по главной площади, увидели огромную сцену. Да, и мне было очень приятно, потому что часто на таких концертах сценки делают низенькие, маленькие, и люди даже не могут полноценно посмотреть концерт, они не видят даже артиста, бывает такое. А сегодня красивая сцена, для нас это самое главное. 5 градусов морозу, дрібний сніг, а для фанатів це не перешкода. Місця біля сцени почали займати за кілька годин до початку концерту. Ну, они современные, они тут всякие такие вау-вау. Вау. И как только мы узнали, что они приезжают, мы все такие собрались, решили устроить им... Теплый прием, чтобы они почувствовали себя как дома, чтобы знали, что их тут все ждут, любят. Наверное, потому что все это мои чувства, одновременно радостно, и почему-то грустно. Наступний зірковий концерт у Кам'янському очікується на День закоханих. Виступатиме Оля Полякова. А у вересні за підтримки міськради та фонду «Доброта і допомога» планують влаштувати друге в Україні міжнародне змагання фейерверків.